Друзі, привіт всім! Радий вас вітати себе на каналі. Сьогоднішнє відео буде про мій шліфувальний трилчатий станок. Трилчатошліфувальний, круглошліфувальний, як його називають. Давно назрівала ідея створити такий станок, ну ніяк руки не доходили. На жаль, процесу, як я його виготовляв, немає, тому що він не за один період виготовлявся, а певний там час. Тому я повністю просто розкажу про свій станочок. Ну ось можемо побачити цей станочок. Основа нашого станочка – це є наш двигун від пральної машини. Старої пральної машини. Потужність 180 Вт. Ну, я знаю, хтось скаже, що замало такої потужності. Можливо, і мені в подальшому потрібно буде більша потужність, але на даний момент те, що мав під руками, використав і є. Двигун, бачите, заховав в такому корпусі. Тут зробив такі елементи для того, щоб можна було змотати шнур ззаді. Зверху виніс кнопку запуску. Тепер перейдемо безпосередньо до самого станочка. Отже, використав я шкіф стандартний, який був із мотором, з двигуном. В ньому просверлив три дирки і в фанерному кружі, який я вирізав, у мене був такий круг, я просверлив три дирки і ставив три болти, і таким чином круг приєднав до двигуна, до шківа. В разі чого цей двигун можна використати в якомусь іншому місці, тобто шків є тут, різьби в самому валі не було, щоб можна було щось придумати. Тому я от вибрав такий спосіб прикріплення диску фанерного. Ну а також відбалансував круг. В яку б частину ми його не ставили, він не повертається. А коли вже відбалансував круг, ну просто я можу запустити станок, от залишити його без нічого, без ніяких прикріплення струбцинами, і він от стоїть. Я можу зараз це продемонструвати. Ось у нас є шнур. Запускає. Столик в мене з нахилом. Як я реалізував цей нахил? Бачимо, тут збоку стоїть такий тетрек. Сама наша площадка на станочку є закріплена на завісах. От можна подивитись. Тут є завіси. Одразу отвір для пилососа, тому що пробував спочатку без пилососа працювати. Ну, це просто катастрофа. Вся майстерня вилучить. Отже, сам столик на завісах, він нахиляється. А от, щоб закріпити, у нас з боку є такі тут опорні планки. І гвинти, болти, які їздять по тетреку. І таким чином ми виставляємо собі будь-який градус, який нам потрібен. Ну, далі я вже опустити не можу, тому що у мене тут є мій патрубок для пилососу, але в принципі без нього він ще більше може нахилятися. Ну, я думаю, що це не потрібно. Сама верхня точка
це 90 градусів. Ну, а для 45, я думаю, що більше 45 я не буду використовувати. Планую тут тетрек просто ставити, закрутити якийсь болт, і в нього буде впиратись. Це наші такі опорні планки. І таким чином буде наш 45 градусів. Ще одне, що я вирішив тут використати, це є мій транспортир від стрічкової пили. Під нього вибрав пас, ну, без люфтів, без нічого, так він, притирку, і відносно цього пазу, відносно транспортиру, я закріпив от наш круг, двигун, так, щоб тут в мене було чітко 90 градусів, а по потребі, за допомогою транспортира, можу виставляти будь-які градуси, які мені потрібно. Як в одну сторону, так і в іншу. Скажу, що для своїх потреб цей транспортер буде справлятися своєю роботою. Я не придумав якийсь інший транспортер, я просто, в мене є ленточки, використовую, і він супер підходить сюди. От виставили 90 градусів, і тепер, якщо провірити, я не знаю, буде видно чи не буде видно, але чітко тут є 90 градусів відносно столика транспортера. Тепер відносно такого захисту, який я тут встановив, виготовив. Він вставляється у мене тут на шканти, а в основі є дирки просверлені. От. І таким чином маємо захист нашого диску, а також зробив так, що камера тут під низом, під столиком, за допомогою цього захисту майже була герметичною. Для чого? Щоб пилосос міг добряче втягувати пилюку. Ну, я зараз продемонструю, як працює цей станочок без пилососа і з пилососом. Особливо прошу звертати увагу на цей край, якщо без пилососа за допомогою через завихрення сюди вилітає велика кількість пилюки. Ну, ось тут в мене є кусочок фанери. Пробуємо з ним попрацювати без пилососа спочатку. Ну, а зараз візьмемо пилосос. В мене тут є готовий одразу шланг. От бачимо, є шланг. Запущу пилосос. Кажу, що різниця просто суттєва. Просто, взагалі. Майже немає пилюки. Могли ви побачити, що якщо більше притискати так інтенсивніше заготовку, то двигун все відчуває, але нагадаю, що тут лише 180 Вт. Якщо працювати з головою, спокійно, обережно, не давати навантаження, то, думаю, достатньо
цього двигуна для виконання своєї роботи. Ну і супер, мені все сподобалося, навіть скажу так. От я почав робити заготовку шкатулки і ось цю площину вишліфувати ленточною шліфмашинкою або вібраційною, це нереально. З допомогою цього станка от я вже вигнав зовнішню модель. Свої плюси я вже розказав, спосіб виготовлення, простоту. Найбільше сподобалось мені те, що не треба було робити якихось таких транспортерів для стола, щоб його нахил робити. А от в мене були залишки такого тетреку. Супер підійшли, супер тримають. От стіл ніяк не вигинається, нічого. Відносно своїх мінусів. Ширина круга має, вірніше, діаметр круга 33 сантиметри. Закріплений він тут на шків, ну, трьома болтами, тут в загальному відстань між ними невелика, тому площа круга при шліфуванні, ну, він може тут трішки прогинатись так на міліметр, а можливо при шліфуванні навіть на цілих півтора. Ось це є мінусом. Як варіант, можна подумати, поставити із внутрішньої сторони диска цього, там якийсь ролик, підшипник для того, щоб, ну, при роботі сам диск не вигинався. А так, мінусів не було замічено. Що сподобало, що немає ніякого дисбалансу, все гарно відбалансував. От можете, кажу, ще раз переглянути, станок ніяким чином не закріплений. І навіть при шліфуванні от шкатулки, яку я робив, не зміщається ні нічого, тобто стоїть на столі без проблем і виконує свою роботу. Залишайте свої відгуки на сторінці. Можливо, в когось якісь є конструктивні ідеї ще до цього станочку, якісь додаткові приспособи. Буду радий почути, послухати, поспілкуватись. Можливо, якісь зауваження також послухаю. Ну, конструктивні головне. І дякую всім за увагу. Кому сподобалось це відео, станочок, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, на жаль, не зміг зняти самого процесу, тому розкажу. От розказав все про даний станочок. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.